в эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные темы для страны и приглашаем наиболее значимых людей. Вот сегодня, на мой взгляд, одна из самых важных тем для страны – это захват украинского телевидения агентами влияния российского. И, конечно, всех тревожил и интересовал, и до сих пор интересует конфликт, который произошел на канале ЗДИК, который официально перешел под контроль близкого к Медведчуку, в свою очередь близкого к Путину человека. И сегодня у нас в гостях как раз люди, которые уволились с этого канала, с телеканала ЗИК, и плюс еще несколько ведущих журналистов страны, их всех по очереди представлю. Вот это Севгилия Мусаева, главный редактор «Украинской правды», недавно с Америки вернулась, где училась в Гарвардском университете. Вот, и тоже много про журналистику в последнее время говорила в разных СМИ. Значит, справа от меня Христина Бондаренко, она бывший генеральный продюсер телеканала АТР, но вот она покинула журналистику где-то примерно сколько времени назад. Ти вже так мене з рахунків списав? Нет, я специально так говорю, потому что ты тоже нам расскажешь, почему, как ты смотришь на украинскую журналистику, не работая в ней там какое-то время, несколько месяцев уже, да, и почему ты так вот решила, что журналистика у нас какие-то такие проблемы, из-за которых в ней сложно сейчас работать. Роман Недзельский, редактор. Добрый вечер. Добрый. Шеф-редактор телеканала ЗИК, тоже бывший уже. Вот, да. Так же, как и Таня Даниленко, она ведущая аж 2 программ была на ЗИКе и тоже ушла вместе со всем коллективом практически, с основной частью. И также Вахтанг Кипяни, которого там черт знает сколько лет была программа «Историческая правда», и который тоже ушел с телеканала ЗИК. Ну и у нас в гостях народный депутат Егор Соболев, который как раз предложил недавно в парламенте методы борьбы с русской пропагандой на украинском телевидении. И это тоже интересно, потому что варианты рассматриваются, и никто ни к чему пока не пришел. Я, конечно, хочу начать с того, чтобы спросить у людей, которые оказались в этой ситуации на ЗИКе. Вы уже много раз, наверное, рассказывали, что произошло на разных каналах, но все-таки у нас такое сейчас время, когда никто не смотрит все, и наш зритель, он очень заинтересован, он такой, как бы, зрители не случайные на ТР, люди, которые переживают за Украину, за все, что происходит, и, конечно, наш зритель против российского влияния и так далее. Ну, по старшинству главного редактора начал Роман. Когда, вот почему именно в этот день, когда было объявлено, что Козак, ну, формально, я считаю, что формально, мое мнение лично, стал владельцем еще одного канала, уже 3-го по счету, вы поняли, что все. Потому что слухи про то, что Медведчук хочет и захватывает канал ЗИК, ходили давно, где-то примерно год. Да, вот что было тем спусковым крючком, когда вы собрались, решили, что уже ничего не будет? Більше того, я ці чутки спростовував, коли мені Да, говорили, да. що Медведчук вже фінансує ЗІК, і тут кілька людей відмовлялися давати коментарі. Я їх переконував особисто, кажу, давайте коментарі нашим журналістам. Тому що ні, ті люди, до яких я приходив, які наймали мене на роботу, менеджери попереднього власника Демінського, вони залишаються на своїх робочих місцях, домовленості зі мною зберігаються, тобто повне невтручання в новини і в тижневик, про які я домовився попередньо. Не з'явилося ніякої нової людини в менеджменті, яка би там, можливо, ходила і вносила якісь корективи в редакційну політику каналу. Цього не було. І тому я сам, ну, звичайно, закрадалися сумніви, так, бо багато журналістів, розслідуючи, мені говорили. Але я кажу, що ознак того, що от вже це сталося, немає. Як тільки це буде відомо, я звільнюся. І я, ну, це вже дуже давно пообіцяв багатьом людям публічно в Фейсбуці. І, звичайно, ще дуже цікавий спосіб, в який повідомили колектив, був. Просто хтось із колег в Ньюзрумі прочитав пост іншого журналіста, який тепер працевлаштувався за нового керівництва на ЗІК. А от про те, що от все, Медведчук купив 3-й телеканал. І потім на 112-му на їхньому сайті з'явилося офіційне підтвердження. Ну і все, далі мені вже нічого не потрібно було. Я одразу написав, що я звільняюся. А ты советовался? Вы вообще советовались друг с другом, когда? Можно говорить, все могут как бы вместе. Тут я никаких слов Я був в представлять не дорозі буду. на Івано-Франківськ. Я якраз їхав презентувати книжку «Справа Василя Стуса». Медведчуку. Символічно.
Медведчуку дуже там приємно очевидно це чути. І мені подзвонила продюсер нашої програми «Історична правда» Оля Мовчан, сказала: ти про таке знаєш? Я кажу, не знаю. Що будеш робити? Каже, звільняюсь. І тут, оскільки це потяг і зв'язок зірвався, я навіть не знав ніякі подробиць, чи хтось сказав, тобто, в принципі, але користуючись нагодою, я написав допис, що там на цьому історія закінчується. А через там 5 хвилин чи 7 вона передзвонила вдруге, пост мій вже був. Тобто я фактично думав 10 секунд, тому що, очевидно, так само, як Роман каже, розмови були, я їх не заперечував, тому що, ну, по-перше, я не вірю в конспірологію, я вірю в факти. І коли перший раз з'явилися розмови, що Медведчук купує канал, я вирішив просто перевірити це методом журналістським. Я зробив передачу про Василя Стуса, покликав до передачі двох прекрасних адвокатів, стаття яких з'явилася свого часу на «Українській правді», Роман Тетикало, вискочило ім'я іншого з голови, і вони зробили юридичний адвокатський розбор справи Стуса, ну, в якій Медведчук був. И тебе никто не мешал. І ні на етапі ідеї, ні на етапі реалізації, ні, це не видаляли з ефіру. Я просто перевірив це, ну, тобто, знову ж таки, це, ну, таке, кинув на живця, так би мовити. Ніхто не відреагував. Ну, і це був ще рік роботи після того. Тому, відповідно, зрештою, чи було, чи не було, це не важливо, тому що глядачі, думаю, вже давно це розуміють краще за журналістів, що вже немає ніякого українського телебачення. Є окремі телепродукти, є окремі люди. І, напевно, ніхто не має дивитись, на мій погляд, сітку там навіть улюбленого каналу від там А до Я, від нуля до нуля. Треба дивитись конкретну людину, якій довіряєш, конкретну програму, яка тебе цікавить. Бо якщо дивитися все, ти справді станеш жертвою маніпуляцій. Ну тогда ты мог остаться в Ахтанг и сказать, ну мне ничего не интересует, я не міг моя залишитись, программа бо, есть, и все. ну, Медведчук це навіть не Ахметов. Я не знаю, в мене ніяких ілюзій немає там щодо Ахметова, Фірташа там, чи інших людей. Це ворог. Це не опонент, це не олігарх, це не політик. Тобто я його сприймаю як ворога. Він стріляє в нас, він реально вбиває моїх знайомих, а деяких вбив. Тобто я до нього ставлюсь саме так. Тобто іншим я просто, грубо кажучи, руки не подам, але з цим я не хочу опинитись на одному полі, бо, очевидно, тут питання буде стояти, чи він мене, чи я його. Ну, от я так це сприймаю. Це дуже емоційно, але я мав інший досвід. Ще колись, вибачте, 20 чи майже 20 років тому я працював в газеті «Київські відомості», і тоді ще младий олігарх Медведчук і младий олігарх Суркіс її купили. Довший час не було ніяких змін, взагалі жодних. Їх цікавив тільки футбол, насправді, тоді. І в один з днів був день народження Путіна. Привіт, знову ж таки, йому. Я написав статтю «Резидент всієї Русі». Ну, тоді так було прийнято писати. І на ранок ця стаття вийшла без мого... Тобто стаття моя вийшла, підпису не було. Я дзвоню редакторам, якийсь Іванов підписав. Дзвоню редактор, кажу, що сталося? Каже, ну вирішив, оскільки ти пишеш про Медведчука як про адвоката Стуса, а тоді це теж було, ясна річ, то вирішили, ти будеш друкувати в газеті тільки під псевдонімом. Я кажу, до побачення. І тоді на «Українській правді», знову ж таки, я опублікував цю саму статтю. Ну, і от, Сколько лет прошло? 21 чи 20. Ничего не изменилось. Так, скільки років Путіна, можна порахувати там жовтні місяці, йому був день народження. Тому ця людина інакше не вміє. І більш того, тоді він сприймався як опонент, як там якийсь мутний політик з київської групи. Зараз я його сприймаю просто як людину, яка вбиває нашу країну. Ну, я про професію мовчу, просто країну. Вот Таня как раз сказала фразу, которая всем запала в голову, да, я не хочу стрелять в голову зрителей, да. А как тебе это было сказано вот в тот момент, когда ты узнала? Тебе сразу сказали, что все будет иначе, или ты просто сама это почувствовала? Ну, мене ця новина теж застала зненацька. Я брала інтерв'ю в митрополита Епіфанія, глави Православної церкви України, на радіо НВ, де я також працюю. І в цей момент, коли Епіфаній там ще фактично стояв в дверях, і саме він заходив, з'явилася червоним новина на стрічці Інтерфаксу про те, що Медведчук купив телеканал ЗІК. І в той самий момент, буквально через там, я не знаю, от поки я ставила перше питання Епіфанію, в той момент в мене в усіх моїх месенджерах почали з'являтися повідомлення про те, що Вахтанг пішов, Рахманін заявив, що він іде. Ну, хоча з Рахманіним було все очевидно і без того, тому що він вже фактично де-факто політик. Так, і що вже є безліч заяв, величезна кількість, що вся майже львівська редакція звільнилася. Тобто це відбувалося блискавично, ніхто ні з ким не міг порадитися, ніхто ні з ким То есть все не сами міг принимали решение, консультуватися. правильно понял, да? Все сами Так, принимали. ну ні в кого не було можливості, тому що це п'ятниця вечір. Ніхто не тиснув ні на кого. Всі свідомо приймали рішення, розуміючи того, що ну, одразу так на ринку роботу не знайдеш, але вони зважились на це. І це той унікальний момент, коли, ну, до речі, багато кому спала на думку ця от теза про те, що
це Медведчук, це не Ахметов, це не Фірташ, це не Льовочкін, це не Мураєв і це не Мураєв, це не хтось такий, кого ми можемо ідеологічно там сприймати, не сприймати. Це Віктор Медведчук, та сама людина, яка в 80-х була причетна і безпосередньо брала участь в судових процесах над українськими дисидентами. Як мінімум 2 з них закінчили дуже погано, жахливою, принизливою смертю. Вахтанг не дасть збрехати. І це та людина, яка на початку 2000-х розбудувала систему цензури, проти якої багато хто з нас ще встиг Всі за цим поборотися. столом, крім, напевно, Сіви, яка не встигла просто. Ще тоді. В Тоді силу всі, хто вже... віку, так. На другую А ти цензуру теж не ставил. встиг. Приїхав І після от Роман помаранчевої теж. революції. А я прийшла, і Христина теж, ми прийшли в професію в розпал цензури Медведчука, і Христина прийшла зразу на 5 канал, а я прийшла спочатку на телеканал СТБ, звідки я йшла, розуміючи, що в мене немає можливостей росту саме через цензуру. Тому що далі я не таких компромісів людина, яку візьмуть там у велику дорослу лігу, так, журналістики. Мені не дадуть робити серйозні сюжети, тому що я не настільки договороспроможна. Так? І тому я пішла на 5 канал, якому не давали інтерв'ю топові політики. Для того, щоб взяти інтерв'ю в координатора парламентської більшості, треба було за ним полювати добу. Для того, щоб записатися на прес-конференцію в адміністрацію президента, теж треба було витратити тиждень. І я пам'ятаю ці часи. Тому для мене людина, яка в шкільні роки читала багато про те, як репресували Стуса, Литвина і так далі, для людини, яка прийшла в журналістику в розпал цензури і пішла боротися проти неї на 5 канал в силу своїх там юнацьких амбіцій, так, для людини, яка пережила це кілька разів і бачила, як страшно, наскільки страшна ця людина, і чим вона займається зараз, ну, відповідно, для мене тут не було якихось варіантів інших. Тим більше приклади, будь ласка, є. От 2 канали, яких ми можемо вімкнути, промоніторити. Ну вот, я хотел вони спросить, вот працюють? вы мониторите эти каналы, да, уже вопрос не только к людям Я бывшего мені ЗИКа. ніяк не дозволяю. Нет, ну правда, вот кто, какие впечатления может рассказать об этих каналах, которые уже принадлежали Медведчуку? Как там идет вот эта пропаганда российская? Вы ж Ти против? можеш в нас не запитувати. Я тобі хочу сказати, що в нас більша частина колективу це люди, які встигли попрацювати на 112-му при його старті, на Ньюзвані при його старті, на прямому хтось працював. Тобто це, я кажу прямий, тому що, по суті, частина менеджменту перейшла з прямого каналу. Сейчас на ЗИК. А перед тим вона прийшла на прямий, так само з Ньюзвану і 112. Такие гастролеры, которые делают как бы... Ні, це не гастролери, Ну, це як? пул медіа-менеджменту, який вміє робити інформаційні телеканали і їх Ну, то запускати. есть для любого заказчика абсолютно Так. беспринципный политический. Ну, тут один просто заказчик все время, тому... Ну вот, Христя, ты все это наблюдала, находясь в политике. Ты участвовала в политике таким образом, что была не соврать, как пресс-секретарем Анатолия Гриценко, да, під час выборов. Да? Сейчас ты нигде не работаешь и смотришь за этим всем состоянием. Ты ожидала вот этой покупки ЗИКа и вообще то, что сейчас будет? Ну, я не очікувала купівлі ЗІКа. Я тобі зараз, знаєш, трохи розрядити обстановку, коли там ми говорили про ЗІК. Знаєш, я згадала пісню Танемика, там «Поки Фідель живий, ти ще малий», да, якось так називається. Це така жартівлива пісня. Просто я хочу сказати, що для мене там Таня Даниленко, да, ну, ми з нею давно дружимо, вона от для мене була таким форпостом в журналістиці. Тобто я могла собі там десь іти, повертатися, але я розуміла, що, знаєш, там є вартові, які тримають цю професію. Це не тільки Таня, це там є певні люди. І для мене, звичайно, ця історія стала шоком. Тому що коли я зрозуміла, що Таня йде з професії, ну, для мене це означає, що все. Тобто це загроза найвищого левела. Подожди, она же не идет с профессии. Ну, так фактично, ну дивись, Ну, Айдер, зараз немає. зараз просто в неї така Закінчились ситуація, телеканали. коли вибору немає, коли там, ну, якщо говорити про мене, то в мене там була інша історія, її не можна там якось масштабувати до загальності, да, частного в общому не можна так говорити. Але в мене дуже просто, я пересварилася з адміністрацією президента Порошенка, я не могла потрапити на жоден канал свого часу після громадського, який був би там якось належав там, да, або там асоціювався з Порошенком, який теж міг там сказати на 112 і на інший канал. Да. Тому в мене був очевидний вибір, я тоді вирішила піти, спробувати себе по інший бік, і я пішла в одне з міністерств, очолила медійний напрямок. Мені було цікаво спробувати робити щось там, тому що залишатися зовсім без роботи, без професії я не могла, це якось було дотично. Після того я повернулася на АТР, знову ж таки, і я
Вважаю, що ну я дуже рада і горда з того, що нам вдалося зробити всім разом. А після АТР я вирішила для себе, що я хочу піти знову ж таки спробувати допомогти політикам в тому, щоб потрапити там в медійний простір і так далі, як я це знала. Да? Тому це окрема історія. Як я на це дивлюся зараз? Дивися, я можу говорити зараз не з точки зору журналістики. Ясно, що журналістика це дуже те, Я що так и зараз ми хочу зробили. чуть со стороны. чтобы ты Історія сказала. в іншому. Історія в тому, що Медведчук, маючи ці канали, він не має опозиції серед політиків, тому що політики, які не належать до табору якогось олігархічного, ну тобто я маю на увазі ті, в яких власники або там якісь певні люди, які вкладають в них гроші, мають олігархічні канали. Єдине для них раніше, да, і взагалі, в принципі, вибір це були маленькі інформаційні канали. Тому що, попри те, що інформаційні канали це 6% ринку загального, але треба розуміти, що це 6% вже 9. Да? Ну, тобто, коли я пам'ятаю, Активних виборців. це активні виборці, які якраз ідуть і голосують. Тобто це ті Відповідальні. канали, які важливі для політиків. І якщо ти десь щось, ну там був, наприклад, однієї політичної сили, коли хтось із цієї політичної сили на телеканалі «Прямий» щось сказав проти Медведчука, при тому там не те, що там дуже таке, знаєш, огульне. І його тут же внесли, його і половину політичної сили, в бан на 3 каналах: NewsOne, 112 і вже ЗІК. Ну, тобто ти розумієш, що таким чином він просто блокує навіть політиків на будь-яку критику себе на будь-якому з цих То есть это каналів. монополия не на только информацию, это монополия на участие тобто в политической це ширша жизни. історія, це історія ширша, не лише про монополію То есть журналістики. Медведчук сейчас по факту держит у себя в кармане ключ, Так. которым он открывает двери политикам или закрывает двери Так. политикам. Так. Но это прямое влияние, это просто искажает картину политическую Айдар, напрочь. Да? Просто треба згадати 2001-2003 рік, коли були ці так звані темники, про які це так система була відпрацьована. Колись темники це було стільки тексту, така інтерпретація. А потім кілька років це була теза, наприклад, і заява народного депутата, там, грубо кажучи, Томенка. Коментар відсутній до всієї, тобто його нема. Віктор Ющенко там то кудись там, його нема. Юлія Тимошенко, її нема. І от цих людей, кого не було в українській політиці, їх було кілька сотень. Коли кандидат в президенти протягом півроку не мав жодного синхрона на жодному Ну, телеканалі. смотри, то есть фактически... Тимошенко не була в ефірі 3 роки. Те, що зараз робили, там, Це фактично я- робиться те саме. Ребят, я тут не жил в это время, да, но не кажется ли вам, только к Севгиль хочу обратиться, вот не кажется ли вам, что какое-то дежавю мы наблюдаем, да, что вот эта цензура возвращается в абсолютно вроде бы формально свободно, никто законы не ограничивает, ничего не, но вот в новой форме возвращается такого Перерод же. цензура. Я да. тебе хочу сказать, да, что это такое своеобразное перерождение происходит, потому что контроль над медиарынком всегда пытались поменять, да, и вот я помню, например, ну, если брать там ситуацию 2003-2004 год, я как раз тогда переехала в Киев еще студенткой университета, я хорошо помню, да, эти протесты 5 канала на тот момент, да. И на каждых парламентских, президентских выборах мы могли наблюдать эту ситуацию, когда каналы каким-то образом перераспределяли свою симпатию, да, и так далее. Потому что, к сожалению, 85% украинского медиарынка, он контролирует олигархи. А когда-то была такая монополизация, вот что в руках у одной политической, фактически у одного человека, ну давайте будем говорить честно, кто он кум, понятно Но кого, понимаешь, да? возможно, не было формального Концентрации контроля, такой. да, то есть не было юридического контроля, но формальный контроль над медиапространством все равно каким-то образом был. Я вспоминаю, например, ситуацию перед Майданом, 2013 год, как выглядело тогда информационное пространство и сколько каналов на тот момент могли рассказывать о коррупции Александра Януковича, о таких фамилиях, как Сергей Курченко и так далее. Это в основном делал оппозиционный канал TVI и несколько там, информационных сайтов, потому что В адміністрації и журналистов президента последовательно. були конкретні люди, які відповідали за роботу з Конечно. телеканалами. Ну, что я хочу сказать, что то, что Впливало произошло в ситуации с Медведчуком, это абсолютно логичное заключение этих 5 лет президентства Порошенко, потому что никогда еще Медведчук с 2004, с начала нулевых не был настолько сильным в Украине, насколько он стал сильным за время президентства. Сильным политически, сильным экономически, сильным И влиянием. экономически, и политически. Я вот только что вот искала, например, свое расследование, там, которое было опубликовано в «Украинской правде». Это 2016 год, февраль 2016 года, когда мы писали о том, как компании Медведчука заходили на абсолютно черную схему по так называемому импорту угля, когда
под видом того, что этот уголь шел из Южноафриканской республики, на самом деле Украине продавался уголь с оккупированных территорий Донбасса. И наценка на этих схемах составляла $50 на одной тонне И угля. Медведчук жирно И едал, там, да, вот все эти кто вы годы? думаете, там всплывает? Тарас Козак, который через 3 года покупает каналы, да? А он вот, кстати, Козак. Кто он в этой схеме? Вот, Кто Козак? да. Козак это, ну скажем так, миноритарный акционер, наверное, этих каких-то. То есть он его какой-то миноритарный партнер, человек, которому он доверяет. Он его отправил в свое время, там, как бы делегировал в Раду в 2014 году на досрочных выборах. Он на него там записывает какие-то еще... то есть Ну он вот, например, на самом- реализация этой схемы с углем, ею занимался там Тарас Но Козак. уголь углем, но здесь он заходит на другой рынок, на рынок медийный. И А что везде вас Козак. удивляет? Ну вот, Ну, это человек, которому он доверяет. Это Ну, его кажуть, що він представитель... близький з братом Медведчука, і відповідно він Представитель його інтересів тривалий час із України. ним співпрацював. Но абсолютно очевидно, что конечным бенефициаром всего этого является Виктор Медведчук. Абсолютно очевидно. И все эти истории по поводу ночных визитов на Банковую, это же все происходило. Участие Медведчука в Минской группе, это все происходило на глазах страны в течение ну, последних смотри, 5 лет. получается Чему так, мы должны он сейчас кормил, смотри, удивляться? Вообще удивляться Порошенко нечего. давал выпасаться Медведчуку на экономическом поле, да, он укреплялся экономически, политически, и в итоге эти каналы, в общем, Порошенко и съели в итоге во многом, так? Ну ні, Айдер, Ну, не я би зовсім. так Ці не канали сказала. достатньо Виборів лояльними ні. були до Они были Порошенка. достаточно лояльны. Вони просто Кому формували не дозволяли. біполярну картину світу, що з одного боку є Шуфрич, Рабинович там і Медведчук, і Наталя Королевська і так далі. З іншого боку є Петро Порошенко, ну і відповідно ця політична сила. Вони формували цю біполярну картину світу. Але щось пішло не так, і результат виборів був трохи не таким, як очікувалося. Але тут варто, от ти не так давно тут живеш, а люди, які там в журналістиці українській там останні 20 років, вони чудово пам'ятають, що Віктор Медведчук після своєї поразки в 2004-му, там на початку 5-го року, він не зміг оговтатися від цього жахливого удару. Він під час Ющенка, який його ненавидів, він намагався там теж потрапити там в українську Блок не політику. так. Да? Не так. Блок не так, який з тріском провалився. Потім Під час вибір. український вибір тоді так ж починався, утворився. да. А після того був президент Янукович. Під час найбільш проросійський президент і от найбільш проросійський політик при ньому не зміг повернутися у велику політику і не зміг повернути Почему свій при вплив Порошенко в это стало економіку. возможно? Ну, тому що він будував, як Таня каже, це біполярний. Він один То есть он считал его не опасным, но на его фоне, на его фоне он Почему не хотел выжить. опасно? Ні, Ні, навпаки, питання ж не в неопасності. Да, давайте будем то честными. Он делал свой допомагають. бизнес Так, откровенно и завел его в том числе и бизнесовые вопросы. Наверное, за какую-то лояльность со стороны там по поводу освобождения тех же заложников. Хотя вопрос Много спорный, освобождали-то, насколько эта стратегия Все, что была мы помним, успешной. освобождение, это за счет президента Турции, который отдал Путину, вот последнее было освобождение. Ну, було 17 людей, яких звільняли. Розумієш, справа в тому, що ми не знаємо, тут, розумієш, замкнуте коло. З одного боку, заручників, тут, от хто пропіариться, головне питання при звільненні заручників, хто більше пропіариться при їхньому звільненні, Медведчук чи хтось інший. І от заручників тримають для того, щоб дати можливість пропіаритись Медведчуку і навпаки. Там, да? Тобто проблема, його роль в звільненні заручників, вона не така однозначна, як Подожди, но давайте нам честно це скажем, подають что з його последние 2 телеканалів. года мы не видели никакого освобождения заложников. Последнее, что мы видели, серьезно, это когда Эрдоган отдал трех или двух групп каких-то там агентов своих, да? Да, но это все было просьба, видимо, через там наша власть просила там, и он отдал. Это Путин ничего так не отдает, да? И тут был обмен абсолютно, был там Медведчук или нет, неизвестно, но тут обмен был для Путина важный. Он своих людей вытаскивал, а крым-татар отдавал, да? Больше я ничего не помню. И вот эти 2 года последние, когда Медведчук не работал фактически, вот, ну где эффект-то, вот вы говорите, да? Он политикой Ні, чувствует ну, себя... в 17-му році звільняли заручників. Ну это последний раз, у нас 19 год уже, да? И все это время многие сторонники даже Порошенко говорили, ну когда он заберется с Медведчуком, почему он его не трогает? Там, ну вот тут в студии Дивись, был... Да. Геннадій Афанасьєв, так, людина, яка була звільнена з кремлівських застінків, прийшла сюди, стала шаленим прихильником президента Порошенка, і зараз вона в пулі
Віктора Не, оно не Медведчука. входит. И это была его неудачная шутка. Неудачная Да, шутка. когда он сказал, что, кстати, все поверили сразу, да, Да. но это как бы человек с чувством юмора особенное. Он другого типа человек, он действительно вот такой прям настолько активный сторонник Порошенко, да, что там просто от него вже так от ходять, як от Олешко. Ну, дуже. питання того, як Медведчук з'явився знову, воскрес в українській політиці, От, набрав ваги, це питання в першу чергу, звичайно, до Петра Олексійовича Зачем Порошенка. он І это хотілося делал? Неужели почути- просто это деньги? Вот І хотілося понять не почути могу. правдиві відповіді. Якщо це була умова Путіна, так і скажіть, це була умова Ну, він Путіна. так і каже. От послухай, Він якраз тут Якраз так і ми не каже. можемо вимагати неможливо. Я думаю, моя думка, що зростання впливовості Медведчука це, грубо кажучи, це вимога Москви. Це я думаю, я не великий там суперприхильник Порошенка, але я думаю, я раціонально намагаюся дивитись. Це була одна з умов, так би мовити, що Ну ж ми- кожному президенту ставили цю умову. Напевне, але ситуація війни, обміну і можливості, які і дають, я думаю, що це була умова. Але чому в цій політичній речі, насправді тут чиста політика, з'являється ринок скрапленого газу, вугілля? Оцього я не можу збагнути. Я навіть би захищав Порошенка, який тримає в мінській групі Медведчука як не свою людину, а людину Путіна. Бо в переговорах дуже важливо, щоб з тобою в принципі сіли за стіл. Бо якщо ми призначимо, не знаю, Ірину Фаріон главою мінської групи, це прекрасно, але з нею ніхто не сяде. Або там можна назвати ще 99 політиків. Але якщо з ним сідають, то значить він може бути в цій ролі. Але відповідно ринок, який дозволяє йому заробляти величезні гроші, раз. І ринок в Росії, який дозволяє заробляти його дружині на нафтовому бізнесі, це два. Це зовсім не має ніякого відношення, вибачте, до заручників, до політики, до проросійських партій, до купівлі каналів. Це щось інше. От мені здається, що в цій ситуації от ми не знаємо чогось дуже важливого, яке дозволяло б нам цей пазл повністю скласти. От у нас виникло дуже важливе запитання, і відповідь на це запитання хотіли б почути там мільйони українців. Давайте його зараз от публічно адресуємо Петру Олексійовичу Порошенку. Нехай він вийде і пояснить, оскільки склалася така загрозлива ситуація. Нехай настав вже час. Вже не знаю, Медведчук, напевно, йому не настільки потрібен, якщо він був потрібен тільки для контактів з Росією, для, я не знаю, перемовин по ситуації на фронті, для контакту по обміну полоненими. Нехай пояснить, чому, що і як було. І це, ну, мені здається, це тільки додасть йому політичних балів, яких він зараз прагне перед виборами. Я би от публічно до нього звернувся. Ты приблизительно понимаешь, каким будет этот ответ. Все одно, ну але відповідь, знаєш, навіть будь-яка відповідь, ми з нею можемо зробити висновки. Йому це питання ставили, можливо, не йому, а комусь із його представників. Ні, він теж опосередковано. пояснював. Він пояснював декілька разів про чорта лисого договарюватися, чи як там було, ми пам'ятаємо. Тому це питання, в принципі, буде без відповіді. Це Ну, більш очевидно, риторичне. ситуація зараз вимагає більш розлогішої відповіді, як на Але мене. дивіться, в лютому останній раз він, здається, чи передостанній літав до Путіна. Значить, і до Міллера там і так далі. Було порушено кримінальну справу. Кілька днів тому, може днів 7 тому я бачив, здається, чи у Лариси Сарган, прес-секретаря, що проводяться слідчі дії. Там, ну скільки вони можуть проводитися, це ж дуже проста історія. Тобто, якщо не було допиту Медведчука, які слідчі дії можуть проводитись щодо людини, яка їздила і тиснула руку і про щось таємно домовлялась, бо ми не були присутні на цій, ну ніхто не був присутній на цій зустрічі, з президентом держави, яка з нами воює, і це рішення Верховної А Ради. чисто юридично розумієш, в чому тут склад злочину? От Наше давай. законодавство не пристосовано до Знаєте, цієї є таке слово гібридної кошмарі. війни, щоб Його то мають звинуватити. запрошувати, запитувати. Ну, тобто він має ходити в Слушайте, много прокуратуру кого чи в СБУ. кошмарили в последние годы, там Саакашвили кошмарили, еще кого-то кошмарили. А есть люди, которых не трогали, да? И вот Медведчук... Оце естественно. мене дуже дивує. Чому в справі, де він сам підставив, грубо кажучи, їздити до президента воюючої держави, ну не може. Просто ну є речі, які робляться таємно, через посередників. В час Другої світової, там де в Швейцарії люди від Бормана і люди від Черчилля зустрічали. Все нормально, але вони разом не пили чай і не ручкались під німецькими там чи британськими камерами. Тут це відбувається. І я не розумію, чому Служба безпеки чи Генеральна прокуратура місяцями цю просто може там немає Вона ж складу. дозволяла їм вилетіти прямим рейсом. Ну, ні, дозволяти нікому не треба. Люди з країни, у нас вільна країна. Ні, ну, у нас не вільна країна. А якщо ти захочеш прямим рейсом злітати в Ну Москву, окей, ти прямо не так, злітаєш. але воно може через місяць зробити. Але питання, якщо це відбулося, тоді вже інша історія. От тоді вже вступає служба безпеки. Якщо людина, яка там була клерком в якійсь ДНР, ну сидить в СІЗО,
то людина, яка не є клерком в ДНР, а про щось домовляється з президентом Росії, вона не має жодних проблем в лічній, бізнесовій і іншій діяльності. Ну, я Ну дивуюсь. вот мы добрались до политиков, вот слишком долго для народного депутата Але він мовчить. Це- молчать це полчаса. унікальний Я якийсь специально політик. хотел, чтобы Егор послушал. вас слухаю. Да, Егор, вот ты внутри власти находишься, да, не исполнительный, да, не в АП, но ты находишься все время в Верховной Раде. В чем феномен Медведчука? Почему он не только выжил, но и укрепился за эти годы? И почему сейчас он вот просто демонстративно, как верно вот Вахтанг говорит, и все мы видим, демонстративно летает к Путину, демонстративно захватывает медийный простор. Причем об этом мы дальше поговорим. Говорят, что он хочет купить еще кучу каналов и как бы стать почти 100% собственником украинского. Вже два спростували. Но подождите, это еще, вы знаете, у нас спростовывают потом. Да. Почему вот феномен Медведчука в чем? Вот как так получилось? Перша причина – оці ліві схеми. Насправді Путін через Медведчука знайшов слабке місце Порошенка – це збагачення. Оці ці ліві схеми, де головним був незаконний імпорт, фактично контрабанда дизеля в величезних масштабах з Російської Федерації. Всі ці роки це приносило сотні мільйонів доларів, якими Медведчук ділився. І це робило його хорошим партнером для Порошенка. Насправді це завжди була, на жаль, найкоротша дорога до Порошенка – це спільне збагачення. Те саме вдалося Ахметову. Всі говорять про формулу Роттердам плюс, насправді це та сама схема. Плюс Порошенко, як людина винахідлива, він в якийсь момент почав Медведчука використовувати як опудала. От дивіться, яка страшна людина з'явилася в Україні, скуповує телеканали, готується йти до парламенту. Я патріот, я з цим борюся, правда, ніяк не поборю, ну, але я стараюся. Но как он старался? Вот что было за это время? Кто может вспомнить какие-то репрессии условно против Медведчука? А це причина, порушив чому кримінальні він справи. І все. програв вибори. Насправді люди сказали, слухайте, нам надоїли ці казки. Ми бачимо, що ваші слова і ваші дії, вони протилежні. Порошенко програв вибори не тому, що Медведчук не допомагав йому. Якраз політика і Ньюзвану, і 112-го, мені здається, була дуже пропорошенківська. Я бачив медіамоніторинги, то на цих каналах, на ТРК Україна Ахметова і на прямому президентському каналі з П'ятим, критика Порошенка в період його президентства була найменшою. Насправді Медведчук допомагав йому інформаційно, але людей це не влаштувало. І це зараз запитання вже до нового президента. Ти отримав спадок Медведчука з таким впливом, з такими можливостями, за яким стоїть Путін. От між Путіним і Медведчуком більше нікого нема. Вони, очевидно, з часів КДБ мають потужний особистий зв'язок. Звідси ця історія з хрещенням, з кумівством, з бізнесом. Они этого дружиною. вообще не скрывают, тут доказывать ничего не надо. Я маю на увазі, що було в їхній роботі ще на невеликих посадах якесь об'єднання, якась співпраця, яка дуже їх зблизила і змусила довіряти один одному. Або вони один про одного багато знають, або вони розуміють, як один з одним працювати. Щось їх дуже реально зближує. І зараз це виклик не тільки для Зеленського, а для всієї української держави. Тому що ми говоримо про журналістів, які втрачають роботу друге десятиліття поспіль, насправді. Ми говоримо про телеглядачів, які втрачають можливість взагалі розібратися, що в нашій країні відбувається. Але найстрашніше, і це вже урок наших днів, що за російським телебаченням завжди приїжджають російські танки. Крим, Донецьк, Луганськ – це місця, де вплив російських медіа був найбільший. І саме це дозволило їм окупувати наші землі. Тому це вже смертельно небезпечно для Києва, для Полтави, для Харкова, для Одеси. Якщо всі без виключення інформаційні телеканали зараз розповідають те, про що хоче Кремль. Медведчук для Путіна це те саме, що козак для Медведчука. Це насправді руки, інструмент, пряма людина, яка буде робити все, що треба. Я вам скажу навіть, що всі ці бізнеси – це все прикриття.
Сам по собі Медведчук не є підприємцем, його дружина точно не є підприємцем. Це просто їм Путін дає, дивіться, отак ви будете заробляти Ну, гроші кормушку, а деньги і будет впливати на всю країну. для скупки телеканалов. Тому дуже важливо, щоб ми з цим розібралися. Я говорив в Раді в п'ятницю, є діючий закон про санкції, який був ухвалений в 2014 році, в 2017 ми його посилили. Він дозволяє проти будь-якої особи, яка розпалює міжнаціональну виробничу, сприяє окупації наших земель. Просто написано в законі, шкодить національним інтересам України. І неважливо, це фізична особа, юридична. Проти неї можна застосувати санкції в дуже короткий спосіб. Президент України вносить пропозицію, Рада національної безпеки і оборони голосує, і санкції починають негайно діяти. Більше нічого не треба. Ні рішення суду, ні рішення парламенту. Це все вже описано в законі. Я думаю, що це буде дуже ефективно, скільки би не скуповував Кремль через Медведчука в Україні медіа, всі забирати. Позбавлення ліцензії і конфіскація майна з офісами і апаратурою. Смотрите, мы говорили сейчас про Порошенко. Порошенко, он при всех его плюсах и минусах, он такой застарелый политик, он такой как бы зверь в этой берлоге давно живет. Да? И вот приходит Зеленский, который приходит на, как абсолютно вот такой, он говорит, что новый президент. Я даже, вот, не скрою, я имел беседу с одним из людей из новой администрации президента, и они эту угрозу понимают. То есть они говорят, да, мы видим, они еще хотят купить. Мне назвали еще каналы Пинчука, вот, что якобы до них рука там тянется, там 3 канала, это вообще будет, конечно, мрак, да. Вот, но я их спросил, ну и что? Порошенко был плохой, что вы будете делать? На вас это навалилось. Он сейчас в наступление пришел, в расширение фронта. Вот для того, чтобы делать то, что ты сказал, нужно иметь вот такие вот, ну, Кулаки. кулаки. Але президент має розуміти, що якщо він не зробить це сьогодні, завтра буде ситуація ще гірша. Завтра Він буде ще важче боротися. першим об'єктом атаки цієї уже от такої зміцнілої гідри. А я хочу сказати, що це питання насправді не медіа. Розумієте, в чому взагалі загроза? Свого часу, у 2015-му, здається, так, році, Приватбанк націоналізували з однієї простої причини. І намагалися це зробити там ще за Януковича, перекупити, роздробити і так далі. Так? З однієї причини, тому що Приватбанк, окрім якихось там економічних причин, він ще й був загрозою для нацбезпеки. В тому сенсі, що в його власника був телеканал, через який він міг посилати меседжі людям, який має величезне охоплення, і банк, в якого мільйони людей 70% мають підприємців мали рахунки. 70% підприємців, пенсії, що завгодно. Так? І тому в будь-який момент власник цього всього добра міг обвалити, наприклад, курс гривні, або спровокувати якусь паніку, або що. А ми тут маємо набагато серйознішу проблему. І тоді держава вирішила націоналізувати банк, в тому числі за наполягання Сполучених Штатів і так далі. А зараз ми маємо ситуацію, коли в будь-якому бізнесі за російські гроші можна влаштувати там певну монополію і диктувати державі. Тому що ці гроші і ці суми, які платять за телеканали, вони не ринкові, в першу чергу. Тому що в Росії є великі гроші, я думаю, що він, можливо, там бере більші гроші, ніж він тут витрачає. Це зовсім не ті кошти, які раніше пропонували, наскільки мені відомо, екс-власнику каналу ЗІК. Він тривалий час хотів продати телеканал і різним людям його пропонував. А там максимальна сума, за яку він його пропонував, була 7 мільйонів доларів. А тут? Наскільки, знову ж таки, це моя інформація, можливо, вона недостовірна, але наскільки мені відомо, тут йдеться про значно більшу суму. Зрозуміло, що це того не варте. Воно не коштує стільки, як бізнес, і взагалі це не бізнес. Це специфічна історія, яка потребує... Їх цікавить розширення фронту. Так. ЗІК – це найпопулярніший. Колись, коли я прийшов 6 років тому на ЗІК, він і зараз це був канал номер 1 у Львові. Номер 1. Западная Украина. Західна У Україна. Львові номер 1. Тобто не просто відео, а номер 1. На Львівщині був в трійці, чи на Західній. Зараз, можливо, рейтинги трошки... А тут же ж не в рейтингах, тут ще рівень довіри є. Тому, відповідно, розширення фронту
на Західній Україні і можливість забаламучення, бо Західна Україна дуже активна, пасіонарна, вона часто нав'язує, і це дуже правильно, свою національну так мовити, лінію для всієї країни і підтримує її. І коли тут будуть з'являтися, ведуть, там не всі будуть, ніхто не буде від Медведчука, всі будуть розумними, головастими хлопчиками і дівчатками, які будуть закладати різні мисловіруси. Що було добре на нашому старому вже ЗІКу, вже якого не існує, що кожен з нас говорив, що хотів. Так, це була така система удільних князівств. Так, тобто От фактично- Вахтанг, в нього своя редакційна політика, там якась програма стежками війни, в неї своя редакційна політика, яка взагалі там ні від кого не залежить. Так? В мене там своя редакційна політика, де там взагалі нікого немає, і так далі. Тобто у А всіх тепер цих буде проєктів... політика, і коли грається звичайно, коли в бій входить звичайний громадянин, який просто звик включати цю кнопку, і політики, які вміло різними методами, і кнутом, і пряником, і справді протистоянням будуть показувати, дивіться, які проросійські страшні люди, на ЗІКу вони теж будуть, і аудиторія буде думати, боже, це ж треба голосувати, грубо кажучи, за націоналістів, там, чи за когось, щоб балансувати, а це вже буде гра. І відповідно в цьому небезпека, що тепер і фронт переходить частково на Західну Україну. Це дуже практично наближаючись там до Закарпаття. Це дуже А небезпечно. давайте про весь фронт проговорим, потому что телевидение – это только часть фронта. Грубо говоря, есть авиация, есть пехота, есть танки, есть артиллерия. Так да? от в будь-чому він може купити значну частину ринку. Так, я Готувати затронула права цю держави. тему. Вона насправді небезпечна з самого початку війни і не вирішена. Весь український мобільний зв'язок, левова частина енергетики напряму належить росіянам. Напряму. Причому це росіяни з оточення Путіна. Я вже не говорю про металургію, про активи в сільському господарстві. Це ще якось можна пережити. Але уявіть собі, немає жодного мобільного оператора в Україні, який не контролюється росіянами. І те саме з групою, яка залежить від Бабакова, російського бандита-олігарха, який там... Так он один из 90-х. Новороссии вот этих кураторов, на самом деле. Ви, всі, хто живе в Київській області, рубильник у цієї компанії. І ще низка таких обленерго по всій країні. Я, до речі, неодноразово звертався до попереднього президента, і особисто, і офіційно, що це ризик під час війни залишати енергетику і мобільний зв'язок в руках ворога. Це ще одне питання, яке вже сьогодні треба вирішити. Я кроме этого хотел сказать, да, это хорошо ты об этом вспомнил. Я вот Сергей хотел спросить, вот кроме этих СМИ, какие еще СМИ контролирует, грубо говоря, Россия через своих представителей здесь? Не только телевидение. Так. Давайте подумаем. Страна дела. Залишки Вести, залишки Вести холдинга Вести. холдинг УМХ, потому Интер. что УМХ в свое время купил Курченко, он до сих пор контролирует, а УМХ это 11 миллионов читателей. Чтобы Колеги, Інтер, найбільший їхній актив вже 20 років. Интер, да, тоже можно назвать пророссийской группе, безусловно. Но страна ЮА, ты уже сказал. А що в Україні з цими? Комсомольська правда в Україні? Это все МХ, Аргументи это і украинский факти, медиахолдинг. Ну, тоже мы Люди недооцениваем, обращены. да, извините, Да. вот Сергей сказал цифру, да, мы тут про телевидение говорим, а тут 11 миллионов читателей, ребят. Є популярний сайт «Кореспондент», вже скільки років звідти пішли всі да, нормальні да. люди, але люди традиційно, Читают, він не в конечно. трійці, але все Он одно не не в високо. тройке, но он Так. все равно Это там к тому, как раз что, это вот обсуждали. несмотря на то, что, казалось бы, да, вот весь состав ЗИКа, из-за которого этот ЗИК смотрели, ушел с демаршем, что это Россия. И ты думаешь, все равно будут Але смотреть и пішли не верить всі. ЗИКу, Але несмотря частина на... облич каналу залишається. Є враження, що бо часто люди, до речі, ми перебільшуємо своє значення для наших глядачів. Важливо, що ми говоримо, що робили новини, що говорила Таня. Але багато хто не згадає. Я часто був свідком, мене плутали з Мустафою Наємом, з Володимиром Ар'євим, з Данилом Яневським. Хоча важко знайти таких більш не схожих людей, але мене так називали. Я кажу, дякую, я передам і так далі. Тому те, що ми говорили, важливо. Те, що хто говорив, менш важливо для людей. Тому зміна людей, особливо часткова, якщо б всі пішли, це факт. Остап Дроздов думає, Наталя Влащенко залишилась. І так, І далі. принаймні, це ті люди, на кого люди приходили. І це важливо. Тоді залишається певна спадкоємність, і отряд не замітить потері бойця, я так скажу. Ми ЗІКу не зробили все, обвалюється. щоб Ні, я думаю, глядачі що були рейтинги поінформовані Да, щоб вони максимально. поняли, хто- Ми пішли не тихо, Само собою, ризикуючи, так, але... ми побачимо, що рейтинги не обваляться. Ні, рейтинги зростуть, тому що картинка вже очевидно краща, тому що менеджмент гроші очевидно. вкладаються менше. більше. Розумієте, що ще найгірше відбулося? Ми не проговорили те, що відсутність медіаринку, яка є нині, вона якраз диктує умови, коли власник може обкластися пакетами,
і не залежати від рейтингів, і від якості продукту, від облич, які працюють на цьому телеканалі. Пакетами давай розшифруємо глядачам. Що таке пакети? Я розумію, про що ти говориш, а глядачі. Ні, рейтинги тут теж вирішують. Ну, розкажи, Рейтинги теж, але дивися, в нас яка історія відбулася? Те, що от каже Вахтанг, да? Коли обличчя каналів фактично йдуть в нікуди, і ми бачимо це от обмільчання і не лише в політиці, да? Давайте будемо відвертими, але, на жаль, в нашій професії. Да? Тобто от я не дарма казала про те, що для мене там люди, які йдуть зараз журналістики, для мене це є реальною загрозою, тому що я, наприклад, зростала і пам'ятаю «5 канал», коли ми з Танією прийшли, да? Коли там для мене були вчителі такі-то, да? І я розуміла, що ось на них я маю рівнятися. Йшли роки, змінювалися, можливо, ці орієнтири, але я розумію, що зараз для молоді, яка от приходить в професію, тобто в неї фактично, ну, зараз орієнтири. Єгор Соболєв вже давно в політиці, Мустафа Наєм, А там змінюється орієнтир. Орієнтир заробляння яка є грошей. історія, да? Тобто ми ж все одно маємо говорити відверто, да? Зараз, тому що ми зараз в своєму колі. Давайте подумаємо над зарплатами журналістів. Да? Розмова про те, що журналіст має бути бідним і голодним в цій країні, не є правильною, тому що його одразу там, ну, можливо, він Ні в піде якій на той країні канал, неправильно. да, він піде на канал, де буде вища зарплата, да, і так далі. Тобто, коли там, умовно кажучи, ну, консьєржка в мене в під'їзді отримає таку саму зарплату, як журналіст, я не маю нічого проти консьєржки, пенсіонерки, але все ж таки ми маємо розуміти, що журналіст, який робить розслідування, який зазіхає там на те, щоб показати, хто є хто в політиці, має отримати достойну зарплату для того, щоб в нього не було, не дай Боже, там ніяких там, да, позіхань кудись піти. А в нас виходить так, що ці інформаційні канали, що вони породили? Вони породили пачковість цю, та невпізнаваність. Коли ти включаєш телевізор і ти не відрізняєш, там, да, неважливо, хто сидить і говорить з тобою новинами. Немає цієї суб'єктності журналістики, яка може бути в кадрі, яка тобі щось говорити. Да, обличчя Ребята, змінюються, куди? і просто це от А просто... вони переходять з одного каналу на І інший. ніхто не помічає, ребята, тому куда- що все це Я про вас отак хочу. десь Вот відбувається. вы все личности. Вот куда вы пойдете? Вот Таня сказала фразу, на самом деле, ну, вот, которая, в общем, ну, протрезвляющая немножко от всей этой эйфории выборной. Когда Она мы сказала, на мой взгляд, страшную фразу. Вас никуда не возьмут, везде будем мы. Да? Это фактически люди говорят языком победителя, языком, Але который не Медведчук це казав у предусматривает ничего другого. 2004 році, коли от мої колеги з 1+1 звільнялися. Я в ТСН вже тоді не працював, я працював на 7 поверхів вище, але в цій компанії. І я пам'ятаю, що ті 7 журналістів, з них 4 міжнародників, які пішли, їм в спину сказали, ви ніде не знайдете роботу. Ты слишком старый, ты все помнишь. Так, ну, слава Богу, є такі ще люди. У мене така ситуація була Але в насправді всі 2014 знайшли роботу, всі відбулися, хто не в журналістиці, в перекладах, ну в інших сферах. Тому, відповідно, Медведчук завжди програвав, до речі. Всі його політичні проекти закінчуються поразками. Насправді, оце воно так надувається, з ДПО надувалося, луснуло. Нема ніякої з ДПО. Но сейчас он, чтобы поражений не было, скупает все уже. Ну, подивимося. И он я думаю, що в нього так гарантированно само будет в следующем результат буде созыве приймати. Верховной Рады. Об'єктивними. От Это я тоже запитаю очень колег, важный момент. Хто з колег, да, у нас же ж, я пам'ятаю, була там стоп-цензура і так далі. Скажіть, будь ласка, зараз нас настільки розсварили, розсобачили між собою. І, можливо, я не права, але скажіть, ні, ну а скажіть, хто Ви доволі підтримав мирно вас спілкуєтеся. публічно? Ні, скажіть, хто підтримав от вас публічно, як журналістів на інших каналах. Я просто бачила декілька ефірів з вами, так? І коли там журналісти, намагаючись докопатися до правди, насправді не ставали на захист твого колеги, так? А починали там йорнічати і говорити, ну так, що ж ви раніше там? а що ж ви раніше, а що не можна було бути там системою в системі і так далі. Тобто немає Я вам скажу, підтримки Очень колег, хороший вопрос розумієте? Лиза поставила. Насправді це Вот хороше расскажите. питання, але, грубо кажучи, якщо взяти 100% контактів, які були в мене за 2 тижні, які там чи за 10 днів, то 98% протягнули якусь руку допомоги або віртуальну, або цілком реальну. І в історичної правди є пропозиції від 5-6 каналів і продаж. Але ще менше, І ніж продаж. ЗІК, давай І будемо Ні, чесними. У мене теж є просто пропозиція. рівня ЗІКу. В принципі, рівня ЗІКу. Так, звичайно, серед них немає жодного олігархічного. Колись були часи, коли я йшов з 1+1, мені дзвонили з Інтера. Я йшов з Інтера, мені дзвонили там ще свій. Зараз такого вже немає, ясна річ. І добре, зрештою. Але це є 5-6 реальних пропозицій. Ми зараз їх, ну, серед них вибираємо, от, дехто хоче одну людину, дехто хоче одну програму, у нас є 2 колективи, 2 міста, тому у нас складна ситуація. Але тим не менше ми її знайдемо. І лише 1-2 людини, справді серед них є і кілька наших колег, які, ну, були завжди гівнюками по життю, я не буду зараз називати прізвище,
от, голубими воріжками із історії громадського, ми це теж пам'ятаємо, які пнули в спину. Ну, зрештою, я від них іншого не очікував. Тому пропорція в нашій професії, на мій погляд, все одно здорова. Може, не в усій професії, а серед тих людей, ну, кого я поважаю, кого я люблю, кого я навіть, може, не погоджуюсь з якимись конкретними словами. От вчора була зустріч, там було кілька людей, які пішли в політику, яких я не дуже підтримую як політиків, колишніх журналістів, але ми прекрасно спілкуємося. От Христі говорить, і я відчуваю, що ні- я відчуваю від них підтримку. Я не про це, я маю на увазі про публічну. Да? Я бачила, я можу помилятися, виправте, я бачила лише декілька ефірів, які були присвячені цій темі, включно з сьогоднішнім ефіром. Ну, найкращий ефір, крім цього, був останній на Зіку. Ну, але це на Зіку, тобто Так. я ж кажу зараз про колег. Який цього не одразу помічають. видалили з Ютубу Да, каналу. колеги роблять вигляд, що цього там, ну, да, ой, ай-яй-яй, там, да, стурбовані, але не помічають цього. Тобто це не є там масовим якимось там масовою подією, де журналіст один одного каже, давайте збираємося, До речі, мені дзвонили з Зіку. Ну, я можу- Ой, пардон, Зіку, з Інтера. Мені подзвонила журналістка, я її не знаю, бо там багато нових людей. І з Інтера ми хочемо зробити сюжет. Я кажу, ви знаєте, я з Інтером не спілкуюсь. Тому, можливо, я не знаю, чи був цей сюжет зрештою, але якась була спроба, я не знаю, в яких цілях, але я не пішов на зустріч, тому не знаю, чим це все А міг би донести правду до глядачів Інтера, розумієш? Вони, можливо, До Путіна і не Зіграти, да, десь в їхній теж історії. Я просто считаю, что это не частный случай. Вы знаете, вот можно рассматривать, вот, ну бывает же такое, да, когда уже много раз было, когда каналы какие-то закрывали, сайты, из-за цензуры люди уходили. Но просто мне кажется, что вот этот случай не частный, и он не про ЗИК, и он не про вас. Это история про то, как люди в Кремле включили такую скорость, которая начнет давить не только ЗИК, а всех остальных. Вот. И достанется всем, мне кажется. И вот то, что Егор говорит, что это важный прецедент, который нужно купировать сейчас, правда, непонятно каким способом. Вот он предложил, да. інструментарій. Дуже простим. Одне рішення Ради національної Ну вот безпеки как і добиться оборони. этого? Хорошо, вот ты обратился к Зеленскому фактически, да? Відповідь є якась? Він має надати за законом впродовж 20 днів народному депутату відповідь. Ну і головна відповідь буде, звісно, у рішеннях Ради нацбезпеки і оборони або в їхній відсутності. Вот смотри, а дальше что будет? Сейчас выборы. Ты уверен, что ты будешь в новой Раде? Я не балотуюся. Не То есть баллотировался. уверен, что не будешь? Так. Я просто запутался, потому что все баллотируются, я просто запутался, извини, Егор. Нет, Егор не баллотировался. Да, ну хорошо. И придет Рада, в которой, благодаря опять этим каналам, будет очень много регионалов. Ну, бывших там, понятно, каких, да? И Медведчук, в качестве народного кого? депутата. Если это минимум народного депутата. віце-спікер, якщо Да. Або Да, и голова скорее якогось всего, комітету. что, або голова что комітету интересно, від что он опозиції. может стать вице-спикером. Свобода И слова, учитывая- належить Від опозиції. опозиції. да. Учитывая кадровый состав снова-таки партии «Слуга народа», я думаю, что спикер будет не очень сильный, и Медведчук как сильный вице-спикер – это очень большая угроза для І ми це будущего пам'ятаємо, знову ж таки, ті, парламента. хто 20 років назад писав про політику, вже був випадок, коли він був першим віце-спікером при, Да, при да. спікері Це Олександру все Ткаченкові Ткаченко, так. і так далі. І він ламав парламент, Так. виводив його в український дім, фактично незаконні рішення імплементував і так далі. І У так далі. него Ми це очень пам'ятаємо. хороший опыт в этом есть, и поэтому, когда мне говорят, вот обновление парламента, молодые лица, мне интересно, как эти молодые лица будут сидеть в одном парламенте с Медведчуком, и что они будут делать, чтобы их, так извините, не разводили как котят. Да, Да, бо Вспомним тут класс. ідея невелика, може зайти група, ну порівняно з тим, яку групу заведе «Слуга народу». Але це профі, які пройшли вже не один Ну, парламент. фракція номер які 2, вже, да. якщо вірити Которые з нинішньої честные, соціології, да, це І у які которых нет знають, никаких Серьезный моральных правец. принципов, которые... Это парламент 2000 года, да, это парламент, там, когда был директором парламента знаменитый Александр Волков, и как они переламывали ситуацию, опять-таки вспоминает этот украинский дом и это голосование. Вообще Это то, будет что... очень интересно. Ребята, вот Сергей очень важную вещь сказал, но смотрите, вообще само то, что через 5 лет после победы революции достоинства в парламент триумфально войдет Медведчук, человек Путина, и, возможно, ставит его первым, а де-факто, и вторым, а де-факто, может быть, и первым лицом, это значит, что все мы, как журналисты, мы проиграли, и вы, как политики, проиграли, Не, ну- и вас сменят другие. Чекай И вже так, ти якийсь дуже Я спеціально це говорю. з професії вигнав вже одразу. Тепер вже всіх решту каже, що ми всі підемо. Чекай, ну Насправді це говорить про те, що невиконані уроки вони тобі повертаються. Що після помаранчевої революції не було реалізовано гасло бандитам тюрми? Що після революції гідності? Насправді ті самі люди не сіли на довгі терміни з конфіскацією. Для цього створено все законодавство, бери і роби.
Президент, Генеральний прокурор, парламентська більшість. 3 інструменти, які дозволяють будь-який закон перетворити на реальність або його заблокувати. Не було ув'язано ні Клюєва, ні Медведчука, ні Бойка, ні Льовочкіна, ні всіх ключових резидентів російського впливу, по факту. Не було ув'язано, хоча для цього можливості були. Не були конфісковані ті самі активи в енергетиці, в мобільному зв'язку. Я вже не говорю про телебачення. Тепер всі ці невиконані, не вирішені проблеми знову повертаються українському суспільству. І нам дуже важливо робити висновки, що якщо ти не доводиш цю справу до кінця, ця хвороба до тебе повертається. Медведчук – це агресія. Медведчук – це намагання росіян потоптатися по нашій незалежності. До речі, з часів Стуса нічого не змінилося. Він топче українську незалежність. Це його основна життєва місія – нищити українську незалежність. Поки ми її не утвердимо, він, на жаль, буде повертатися. Це урок останніх 5 років в тому числі. Один человек, не самый глупый здесь в Киеве, сказал мне, что после Майдана, после победы революции достоинства, не было разрушено Бастилии. То есть все остались при своем. И в принципе никто не пострадал, по большому счету, кроме людей погибших тогда, ну и жертв войны, из вот этих зачинщиков, а кто пострадал из них? Я тобі скажу, партія регіонів юридично існує і подає в Національне агентство з запобігання корупції шахматки там з нулями про свою діяльність. Тобто І комуністична партія, Ну, і вона- заборонено просто брати участь у Так, там, виборах. І все. там частково. Не те, що Але партія регіонів, тобто повірте, там 47-й рік в Німеччині спокійно діє націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. Тобто там було рішення суду, а в нас немає жодного рішення Тобто це суду про партія те, не що покарана. партія регіонів Партія злочинна, президента, чи її прем'єра. члени Уважаемые злочинці. коллеги, мы вернемся через 2 минуты. Уважаемые зрители, не уходите, мы будем говорить следующую часть программы о будущем. Кырымны яшаткан халыктар. Кырым умуммилләт газеты Эрбор айланын милли тимсалыдыр. Кырым газетіне абуне olmağa ашықыңыз. Ярым yıllık абуне фияты 523 рубле 32 капык. Абуне индексы 61059. 1 yıllık абуне фияты 1046 рубле 64 капык. Абуне индексы 61060. Кырым милләт ватан devletimizni beraberlikte kurayık. Enfes, Kırım Tatar kavesi. Мы продолжаем прайм на телеканале ТР. У нас в гостях 6 ведущих украинских журналистов, ну и бывших тоже. Да.
Вот, Частина безробітних да. наразі. Часть безработных, часть бывших. Здається, майже всі безробітні. Тільки Сергій працює по цьому. У тебе тільки все добре, Айдер. Устраивайте нормальные каналы и не будьте безработными. Ой, Айдар, это, кстати, знаешь, такая Да, ремарка. непредсказуемые. Непредсказуемая абсолютно. Да, это Я, например, в свое время работала в журнале Forbes, да, и с международной лицензией, защищенной И казалось, лицензией да. американской. И когда мне говорили, что Курченко должен купить Forbes, я говорю, да нет, это слухи, он никогда не купит, он не сможет доказать происхождение своих средств. Ну и что ты думаешь? Ну, Курченко купил журнал Forbes, а я осталась без работы, поэтому... Да, но Айдера никто не купит, это я вам гарантирую. 100%. Это нас нельзя купить ни в коем случае. Вот Роман Недзельский, бывший редактор ЗИКа, хотел нам рассказать, вот, как он видит дальнейшую борьбу. Ні, я поки що прям не можу розповісти, якою буде ця боротьба. Я знаю, що зараз треба її починати. Справа в тому, що ми вже тут озвучували, що подібні історії вже не раз траплялися, так? Чи то з каналами, чи то з частиною журналістів, яка звільнялася на знак протесту. Але наш медіаринок не виробив ніяких запобіжників. Крім того, якщо це було раніше внутрішнім питанням ринку, так, то тепер це питання національної безпеки, інформаційної безпеки перед обличчям ворога. І, можливо, тепер журналістам вдасться достукатися до влади і до гравців ринку проукраїнських, які будуть готові слухати нас і виробляти нові правила гри на ринку. Така ініціатива, вона розпочата. Журналісти, які звільнилися, частина журналістів з інших телеканалів, туди долучаються громадські організації, які моніторять ЗМІ. І ми починаємо діалог, що ж робити, які поставити запобіжники, тому що ринок не зробив ніяких запобіжників. Сказати, що давайте ось всі канали будуть різними, ринок сам себе вирівняє, не спрацювало це. Ринок не вирівнює. З адміністрації президента можна легко домовитись з тими гравцями, і ми отримаємо однакову картинку на телеканалах. Або прийде людина з російськими грошима, російські телеканали в Україні поприкручували, так вони куплять українські. Нема ніяких запобіжників. В организме немає Это иммунитета. потому, что вот о чем Христя говорила, да и все коллеги, нет рынка, и его не будет за ближайшие годы. То есть люди не готовы платить за контент, за телевидение, за независимых журналистов они платить не готовы. А деньги почему-то, и олигархи, почему-то они все пророссийские в той или иной степени. И вот есть ли такие вот альтруисты, проукраинские олигархи, которые способны сказать, нет, мы скупим эти каналы, мы будем защищать свою страну и так далее. Где они? Вони не стільки проросійські, як вони як феодали. Між собою розуміються краще, ніж самі Они народи. используют, послушайте, они используют Хорошо, откуда просто деньги телеканалы как часть политического сказал, что- оружия просто и все. Для них это как бы часть политической коррупции. У них есть телеканал, они заводят партию, этот телеканал показывает круглосуточно эту партию или политического лидера, и вот, да, и такой как бы круговорот политической коррупции, Хорошо, он есть существует. проукраинские олигархи вообще, в принципе? Ні, проукраїнські олігархи, можливо, і Нет, є, олигархи защищают свои. але для того, щоб Вообще ти був конкурентним на цьому ринку, в тебе повинно бути стільки грошей, стільки дурних грошей великих, як в росіян. Зайвих. Якщо в тебе їх немає, якщо ти не готовий платити мінімум $700 тисяч на місяць за свій телеканал, тобі там ловити нічого. Тому проукраїнських олігархів, які якимсь не завдяки Росії заробленим там способом гроші так буде витрачати на телеканали, їх не може бути апріорі. Давайте розумієш? згадаємо Петро Олексійович Что Великие сейчас гроши совершенно может- другой логикой. Петро Алексеевич Они вообще Порошенко. не оперируют такими понятиями, как проукраинский проукраинские олигархи. прав. У них есть, условно говоря, там, они привыкли существовать в этой системе, да, там, с 90-х годов, когда они сначала скупили эти активы, потом коррумпировали политиков, чтобы защищать эти активы, лоббировали законы и так далее. То есть это система их выживания. Им каналы нужны не для того, чтобы защищать Украину и так далее. Им каналы нужны для того, чтобы защищать свои интересы. И тот бизнес, который они создали в начале 90-х. І важливо Але цей розуміти, бізнес створений завдяки дешевим О. енергоносіям з Російської Да, Федерації. да. Це Це головне. бізнес, який орієнтується на ринки збуту в Російській Федерації або транзитом через Російську Федерацію. Тому всі великі, ті, кого ми називаємо бізнесменами чи олігархами, так чи інакше пов'язані з Російською Федерацією. Дмитро Фірташ є дуже класним прикладом. Власник телеканалу Інтер, до речі, формальний. Він торгував помідорами в Чернівцях, готувався через фіктивний шлюб переїхати до Німеччини.
Тут до нього прийшли росіяни, причому на рівні оточення Путіна, і сказали, давай зробимо спільний бізнес. Росукренерго він називався. І людина за кілька років стала величезним мільярдером, скупила хімічну газопостачальну промисловість України, телеканал «Інтер», і досі має величезний вплив на все це, хоча там вже кілька років сидить в Відні, звідти його намагаються Сполучені Штати видобути. От вам історія про українських олігархів. Насправді, якби ми мали українських олігархів, я думаю, нам було б набагато легше. Тому що це люди, які б розуміли, у мене тут активи, у мене тут бізнес, В тому сенсі, я за це хочу Ігор боротися. Коломойський, він якраз в цьому сенсі український олігарх. Можливо, Петро Коломойський Порошенко в цій ситуації трохи український олігарх. виключення. І це, до речі, єдиний олігарх, який воював. От якось так сталося, що коли почали захоплювати Донецьк, Крим і Луганськ, Ахметов, який найбільше там мав активів і найбільший вплив, він кудись самоусунувся, це в кращому Пытался випадку, усидеть, а то ще й допомагав. І це історія про те, що ви запитуєте. Всі ці люди так чи інакше вирощені в Кремлі. В Кремлі вирішували, кому давати газові контракти, через які зросли 80% статків українських олігархів. Можливо, зараз щось зміниться, можливо, хтось з них захоче бути більш незалежним. Але більш незалежним від ФСБ бути дуже важко. Вбивство біля прем'єр-палацу російського депутата, який сюди втік, це насправді виховання. І таких виховань ми бачили не одне, в тому числі і в Києві. Но, судя по тому, что вы сказали, этот паровоз, танк не остановить. Денег у них, как Татьяна сказала, в разы больше. Да? Вот сколько обходится канал такого формата, как ЗИК, в месяц Ну, инвест? щонайменше 500 тисяч доларів 500 тысяч это на минимум. місяць. Це тільки на зарплату. Ну ні, Ну, це ні. коли обладнання вже переважно закуплене. Насправді зарплати це дуже невелика частина цієї суми. Супутник, там обслуговування всіх цих технічних нюансів, все це коштує величезних грошей. Там, ну, ти як людина, яка працює на каналі, ти розумієш, скільки коштує на місяць супутник, так? Ну да. Всі там Десятки ліцензії тисяч там, і так далі. Ну, тому от всі ці технічні нюанси вони забирають значну частину цієї суми. Там вже якась невелика частина це зарплати. Ну, ми таку намалювали картину, що виходу з неї немає. От Да. це порочне коло, і ми всі ходимо, і максимум, що можуть незалежні журналісти, це якийсь створити канал а-ля блог, да, і там щось колись комусь розповідати, а їх, якщо захочуть, то подивляться. Януковича теж здавалося, Ні, це ситуація, яка потребує від я можу держави скажу не рішення дуже в сфері популярну річ, нацбезпеки. про яку я раніше і не думав, тому що працював переважно в комерційних медіа, в олігархічних каналах, напіволігархічних. От, у нас все ж таки поступово розвивається суспільне телебачення. І мені здається, що один із запобіжників може бути його більш прискорений і більш інтенсивний розвиток, коли йому будуть давати хоча б фінансувати на Кто-нибудь из нормальному вас рівні. видел суспільне телебачення останнім часом? Ну, я бачила. Я регулярно. Ну, я, Я слухайте, передвиборчі проєкти їх не ну, дивився. я зміни помічаю. Зміни там є. Я дивлюсь Звичайно, засекречену історію. розумієте, коли Тобто канал програма. дуже довгий час мав рейтинг 0, маючи покриття по всій Україні, то ця кнопка стала вже з першої, переїхала там на 60-ту. Так? Тому що навіть в селах вже там батькам ставлять тарілки і вони формують собі самі те, що вони дивляться. І тому, звичайно, вторинний продукт в сучасному світі ніхто не буде дивитися. Але гроші роблять телебачення. Без грошей можна прийти на ідеї, зробити одну програму, вона протримається максимум місяць, і все, на цьому люди розійдуться, скажуть, мені потрібно сім'ї годувати. Та й ти сам виснажуєшся, ідея, потрібно завжди залучати нових людей. Потрібно виділяти нормальне державне фінансування. Я знаю, що так само держава фінансує чи недофінансує і АТР, і це теж такий дуже важливий і іміджевий, ну і взагалі посил для того, що ми говоримо «Крим наш», так? І ми не маємо мовника, який би мовив на Крим і був би для Криму Є своїм. політичний момент. Цей канал єдине, що може зберегти кримсько-татарську мову. Бо фактично доля цієї мови в Криму, а вона приречена, тому що зменшення кількості шкіл, тиск на людей, ми ж бачимо масові арешти людей, які мають національну і релігійну ідентичність в Криму, це ж масове явище. Відповідно, має бути, от як «Голос Америки» чи «Радіо Свобода» зберігало мізки певних людей в радянські часи, так от «Голос АТР» через інтернет, через програми, особливо через дитячі, вважає дитячий канал «Леле», так? От це важливо для збереження взагалі народу.
Відповідно, звичайно, держава мала бути активнішим Еще знаешь, гравцем. что важно тут еще, да? Ну, АТР это просто ты привел в пример, я про себя говорить не стал, но мы, это мост такой между оккупированной территорией и Украиной. Если мы разрываем такие мосты, то мы даем понять людям, вот как ты к ним там, сколько раз, может, 100 раз повторить Крым это Украина, ну ничего не изменит, да? Нужно им постоянно давать понять, что они хотя бы живут, мы живем в одном информационном пространстве, да? И Зеленский, кстати, говорил, одно из важных, что он сказал, что я хочу делать эффективную контрпропаганду против русских, да? Прям эффективную. В итоге... Час про В це цьому він поговорити. точно розбирається. Да, Я думаю, що вот. це На хороша самом ідея. деле, я знаю, что там администрация Зеленского, она задумывается. Ну, то есть они как бы обсуждают этот вопрос и думают, как реагировать вообще на всю эту ситуацию с Медведчуком. Но пока они не могут найти какой-то выход, потому что ситуация достаточно сложная. Юридических механизмов, легальных механизмов сейчас мало. Ну, кроме того, что вот Егор сказал. Но для этого нужна очень большая смелость. Просто рішучість. Якби у нас працювала, як там називається, Або фінансова просто поліція, як в Сполучених Штатах, і можна було відстежувати всі транзакції, бо ну ми вже обговорювали з Тетяною, що Бен Ладен здається, не купує там телеканали. Це неможливо. Якщо він щось там навіть і купить, то поступово вони виходять на цей слід і починають припиняти ці фінансові Весь потоки. ринок обналічування там, грошей, так, він контрольований спецслужбами. Тому спецслужби в ручному режимі перед виборами могли, наприклад, робити великі неприємності у фінансуванні деяким політичним штабам. Я не буду зараз називати яким, але деякі нічого. штаби відчули велику проблему дефіциту грошей. Чомусь такої проблеми не відчувають власники от цих телеканалів. Так? Хоча це чорний нал. Трошечки кошмарить. Я кажу, Це не цілком- кошмарить, це Ні, легальні речі. ні, Це те, чим повинна займатися спецслужба. Так? Тобто, по ідеї, ми повинні їм ставити питання, звідки беруться ці. От Нікіта Потураєв, політичний радник президента Зеленського, зі мною в ефірі. От дослівно його цитата. «Эти телеканали інформаційні, вони всі фінансуються чорним налом. Якщо ти майже державний службовець, то очевидно в тебе є деякі без 5 хвилин депутат, в тебе очевидно є деякі міркування з приводу того, що робити з чорним налом, і яким чином можна там цими потоками керувати ними і керують в ручному режимі. Чому тоді там якомусь політичному штабу можуть обрізати фінансування перед виборами і кандидат не виграє? А от якомусь політику, який має там російське коріння і ймовірно російське фінансування, це зробити не можна. Ну, значить, хтось в цьому зацікавлений. Очевидно, є певні домовленості. Ну, найбільший острах в тому, що зараз всі просто сядуть, домовляться і все. Да, вони стурбовані ситуацією, викликають людей, які відповідають за ці телеканали, і ті їм на стіл. Наша пропозиція комерційна до вас. Все. Ну, как это, в принципе, было и со 112 Раньше, каналом, и с News One, мы прекрасно помним. То есть эту договорники историю. могут включиться. Да, возникали проблемы с лицензиями, а потом эти проблемы... Вони працюють зараз і вони були исчезали. до. Тобто, якщо їх не буде, то це насправді революція відбудеться. Тому ідея Єгора Соболєва, як і за попередньої влади, може зіграти злий жарт в цій ситуації, просто стати тим коротким повідком, на якому триматиме вже нова влада, там Віктора Медведчука, його соратників, його канали і його партію. Але важливо розуміти з досвіду попередньої влади, що цей повідок задушив. Да, кстати. Це важливий Вот я момент. у Сергея хотел спросить, раз ты общаешься с этими людьми из новой администрации, они понимают Не, не риски? общаюсь, это Ну, разговариваешь, да, там знаешь кого-то, да? как бы работа журналиста в этом заключается. Я же не говорю, что ты договорники осуществляешь с ними. Вот ты обмолвилась, что риски они понимают. Но вот на самом деле главный риск, мне кажется, в том, что когда они все эти вот войска тут расставят, где надо, по телевидению, по разным вещам, местам, да, они, когда им нужно будет, когда Кремль даст команду, они Зеленского сожрут очень быстро. Они это понимают, риск даже для, не только для всей страны, но конкретно для нового президента. Я думаю, что да, это понимание существует, поэтому и ищутся какие-то пути, как можно этому противодействовать настоящему, сейчас. Я Но думаю, мне- что это будет одним из вопросов, наверное, даже, скорее всего, я думаю, уже следующего парламента, как создавать политику в этой сфере так, чтобы можно было бы это регулировать, потому что, к сожалению, там Мининформ
там, времен Гройс, ну, точнее, там, ну, который должен был заниматься в том числе созданием этой государственной политики, он занимался другими вещами, которые, ну, скажем так, не были, наверное, такими важными, да, насколько важной была Война проиграна, скажите, на данном этапе. защита інформаційного пространства України. От проіграли ми, Насправді, дивіться, ми тут можемо дуже багато говорити про ризики, але Вахо правий. Ну, і 20 років тому, і 10, і сьогодні українське суспільство набагато сильніше, ніж всі ці технології Медведчука, Путіна з їхніми пастками, грошима і так далі. Просто доводиться платити ціну, що не працюють нормальні державні механізми. От те, про що ви говорите, це Служба безпеки от так робить. І там є спеціалісти, але вони мають отримати команду, вони мають отримати вказівку, розірви їх вщент, і я буду тебе прикривати. І вони це зроблять за дуже короткий час. Якщо цього не буде, ну доведеться знову громадянам в той чи інший спосіб рятувати свою державу. І від інформаційної агресії, і від прямої, як це було в 2014-2015 і є досі. Тому я би не хотів, щоб ми малювали все в страшних таких майбутніх фарбах. Навпаки, люди з кожним десятиліттям стають сильнішими, свідомішими, вільнішими. Коли журналісти тоді звільнялися в 2004 році, це здавалося щось неймовірне. Так не було. Як? Ти йдеш з роботи, куди? Нікуди. Тебе нікуди не візьмуть. Зараз я насправді був гордий за вас. Ну, я розумію, що це сумна, і для мене сумна новина. Я на ЗІК дуже часто ходив гостем, і я просто вам, ну, якби дуже співчуваю, коли там... Я знав, що Таня напише заяву, я про тебе не сумнівався. Ну, з Ромою, у нього посада зобов'язувала піти першим. Я там по ще кількох людях думав, буде заява. Але я про те, що навіть по позиції журналістів ми бачимо, наскільки вільною і відповідальною стала Україна. Чи люди не думали, де буде моя робота, де буде моя зарплата, хоча у всіх, за виключенням тебе, маленькі діти насправді. Але це означає, що і суспільство таке саме. Ні, ну це значною не варто мірою. екстраполювати, по-перше, на суспільство. І це показує соціологія. Христина може підтвердити, я просто ці дані дізнаюся від неї, всі ці закриті соціології, які вона знає, працює. Я теж буду дружити тепер. Вся соціологія показує, що тема, наприклад, така, як от ми часто між собою говоримо, реванш, загроза реваншу, і політики часто виступають про це, кажуть, вона взагалі не хвилює українське населення, в принципі, жодним чином. І жодним чином не лякає. Там Віктор Медведчук, чи я не знаю, кого ти там назвав, Клюєв там, і так далі. Всі ці персоналії, які для когось там можуть звучати там достатньо грізно, да, для людей вони, ну, нічого такого Ну, это в том числе нормального. следствие, Це, зокрема, да. конечно, всего, что происходило с украинским телевидением в последние Ну, 5 але лет. давайте згадаємо, от я можу сказати по Києву, коли я був на Майдані, я тут бачив дуже багато людей, однодумців, все. Я приїжджав до себе в спальний район, і в мене в під'їзді, ну, можливо, одна родина, яка була на Майдані. Тобто навіть оцих 5, 7, 10% людей, які стурбовані цією ситуацією, які активні, які ну, займають активну проукраїнську позицію, вони можуть вирішити ситуацію. Тим більше зараз, коли вже були покладені життя. Я от згадав, а як можна ходити зараз на ЗІК на роботу, ти йдеш постійно повз Це важливий момент, ніхто цього не місця, сказав. де загинули люди. Це портрети, які на тебе дивляться. Коли А ти зараз ідеш- піднімаєшся по сходах, там стоїть Віталій, там пам'ятник стоїть такий, ну, саморобний Віталію Коцюбі. Я з ним вітався постійно. Ну, бо ранком йдеш там чи вечір, він там лежить. Тому Це останній І, типу, застрел. я постійно Один з останніх, проходив там зі своїми 3. думками. Так, я сам себе якби аналізував. Я правильно щось роблю. Я взагалі, що в країні відбувається, проходячи постійно, вдивляючись в ці портрети. І це не якісь там гучні слова, які я зараз хочу сказати. А справді, кожен день ти йдеш на роботу, тому що я був на Майдані, я бачив, що відбувалося. Я не був от в момент розстрілу, я приїхав після того, як це сталося. І останній, хто загинув, якраз пам'ятник біля самого Жовтневого палацу. Це 16 Хлопчина, година 30 числа. Я чув цей постріл, це взагалі було щось неймовірно. Всі вже там робили барикади, щось відновлювали, купа журналістів, і тут лунає одиночний постріл, і людина гине. От. І це Є забути, відео. і це забити Глядачі можуть знайти це неможливо. відео. Воно Да, є. але
оця картинка, мені здається, вона в голові все-таки у меншої кількості населення, але воно активне. І я не розумію, ці проросійські сили, які йдуть до влади, і вони реально хочуть отримати владу в Україні. А знаете, что они Вони хотят? розуміють, чим це Ром, у може меня есть идея закінчитися? такая в голове. Вот все, что вы сказали, правда. Но спорить тут не с чем. И активное меньшинство, которое может решать, да, и общество, которое более зрелое, чем тогда, и все правильно, да. Но не может ли быть такой сценарий, что, в принципе, цель вот этих каналов всех – это не привести к власти Медведчука. Они понимают, что это, наверное, нереально. Да? Дестабилизация. Их цель, еще во время выборов мы говорили, их кандидат не Зеленский, не Тимошенко. Их кандидат – хаос. То есть они создают, Зневіра. Зрада. да, они создают вот этот реванш, ощущение реванша. Они заводят людей в Раду, которые начнут там мутить, да. Потом люди, о которых вы говорили, выйдут на улицу, да. Потом начнется что-нибудь, потом россияне что-нибудь взорвут или кого-нибудь убьют. Они это умеют хорошо делать и вовремя, да. А потом начнется хаос какой-то, спровоцированный ими. А сегодня Путин провел очередную проверку боеготовности армии, которая в любой момент готова защитить русскоязычное население и города, которые к этому готовы, мы знаем. Это Харьков, это Одесса. И дальше по периметру идите дальше. Возможен такой сценарий. Я думаю, він базовий. Дестабілізація і зневіра. Оце дві речі, на які Путін ставить з 2014 року. До речі, колись російські царі те саме зробили. Вони не змогли перемогти Україну в збройному конфлікті. Вони організували зневіру, ворожнечу і дестабілізацію всередині. Руїна почалася не з російської окупації. Руїна почалася з того, що українці втратили віру у власну державу і ще й дуже сильно один з одним ворогували. Так они же будут через канал, извини. От вони саме цим і займаються не вже. удалась, что все Вони ничего не лише получается, тільки цим і да. займаються. Подивіться на інтернет той самий. Україна – це щось таке погане, невдале, де взагалі не існує нічого хорошого. І нам треба розуміти, що це обман. Ну і, звісно, потрібна журналістика, яка буде Я все-таки допомагати вопрос це задал, раз уж зрозуміти. ты начал, Егор. Возможен ли такой пессимистический сценарий? Я думаю, для Путіна він базовий. Ну, слава Богу, в Україні є ми і сотні тисяч, якщо не мільйони інших людей. Я скажу свої спостереження політика. От я не погоджуюся зі спальними районами Києва. Ми тоді ж робили ці громадські варти, то часто вночі можна було зустріти людей, які от сюди поверталися і казали, хлопці, ми свої, метро ж не працює, ми йдемо пішки. Але життя в Україні десь до 2013 року помирало на рівні Вінниці. От в обласному центрі ще громадське життя було. Далі вже люди просто були зомбованими. Вони вважали, що від них нічого не залежить. Зараз я не знаю жодного райцентру, і знаю навіть окремі великі села, де є люди, які кажуть, Україна – це ми, все в наших руках, ми розуміємо, що все погано, але ми будемо її робити нормальною. І це величезний стрибок, який стався саме в останні 5 років. Хорошо, вот я всем хочу задать, на самом деле, вопрос ко всем один. Возможен ли вот при нынешнем, если оставить вот эту динамику дальше, если ее не остановить, возможен ли пессимистичный сценарий, который я описал? Я хочу, чтобы все высказались, ну кто следующий? Загроза є, тому що ми до сих пір так і не зрозуміли ідею, з якою прийшла нова команда, і чи це ідея, яку вони декларують, а яку вони будуть реалізовувати. І відповідно, наскільки вона виявиться професійною, коли з ними будуть грати надто професійні гравці з проросійського і російського боку. Загроза є, але я теж вважаю, що дуже багато людей, які і пройшли фронт, були волонтерами або і зараз залишаються волонтерами. Є чимало людей, які втратили близьких друзів на війні. Вони постійно тримають руку на пульсі і дивляться, чи не будуть перейдені червоні лінії. Коли будуть перейдені червоні лінії, от далі теж може початися ось той процес, який ти описав, що тоді Росія захоче використати цю ситуацію. Мені здається, що все ж таки вже силовий блок український дещо сильніший, і це не повторення 2014 року. Тобто на це не було надіємося. на армію, на поліцію, на Службу безпеки України, тому що теж туди прийшло. Ми просто так от сидимо, ми прожили ці 5 років, я особисто 5 років, я якось не зауважив, що 5 років вже минуло. Вибачте, хлопцям, яким було 14 років, їм зараз 19. І мене тоді там шокували історії з фронту, коли хлопчина дає інтерв'ю, каже, а що ж, я ж у 2005-2004 році дивився на революцію, я от ще тоді пройнявся, мені там було стільки-то років. І я сидів такий,
приголомшений. Думаю, да, це ж вже виросло ціле нове покоління, яке не знає ось того, що було, і в нього зовсім нові сформувалися погляди, ідеали. От я роблю ставку на цих людей. Їх буде небагато, але ну, дивіться, в мене є родичі, я їжджу на Донбас. Там Дружківка, Краматорськ. Там же ж теж багато людей, які залишилися там з проросійськими поглядами. Але вони не активні. Там є дуже багато, ну як, там їх, якщо брати чисельно, то їх небагато, але вони демонструють дуже активно свою Это просто чисельність русский танк не пришел, вы всех их увидите. А там поки що є українська армія, і це є запорукою того, що проукраїнські активісти там демонструють активно свою позицію. Я залишаюсь тут оптимістом, але все ж таки, знову ж таки, треба посил транслювати до нової влади. Якщо вона буде дійсно боротися з олігархами, і ну, якимось чином хоча б їм протидіяти. Якщо вона розуміє російську загрозу, так, і рух до НАТО і Європи – це не лише декларації. І якщо мир на Донбасі – це не капітуляція, то треба дуже серйозно задуматися над інформаційною безпекою і над тим, як цьому протидіяти. Я вот несколько дней назад общалась с такой небольшой компанией с будущими и действующими народными депутатами. Мы обсуждали, в принципе, конфигурацию будущей власти, да, какой будет возможная коалиция, как нужно будет менять генерального прокурора, какие будут кадровые решения. И это все длилось там какое-то время, там 1,5 часа. Потом вот один из присутствующих сказал, говорит, да, но мы здесь не учитываем один вообще нюанс. А что думает об этом всем Путин? И о чем думает вообще в этот момент Россия, когда мы вот строим наши планы? И мне кажется, это вот такое вот непонимание там, и зацикленность на внутренних вопросах. Нам иногда, ну, мы иногда можем забывать вообще, что у нас есть такая внешняя угроза, и она как бы не исчезла. И там, когда часть населения, там, в том числе, если брать те же социологические опросы, они действительно как бы считают, что да, там вопрос Донбасса очень важен, но при этом для части населения войны, ну, как бы оно привыкло к войне, и для него там эта угроза реванша действительно не так страшна и не так. Или давайте возьмем тоже сейчас сессия ПАСЕ проходит, да, и очень... Да, еще решения нет, но оно предсказуемо. Решения Мы втрачаем нет, но поддержку уже Европы, было заявление Терезы Мэй, что Россия должна вернуться в ПАСЕ, да. И это такой вот как бы процесс, да, который происходит прямо на наших глазах, а мы как бы, ну, такие как сторонние участники этого процесса. Хотя абсолютно очевидно, что все усилия, там, как и гражданского общества, так и власти в настоящее время должны быть направлены на сохранение режима санкций, на максимальное дипломатическое давление, для того, чтобы хотя бы сохранить тот вот корсет, скажем так, в котором Украина жила эти последние там 5 лет. Да. Потому что если мы этого сейчас не сможем сделать, то уже не будет важно, кто будет в следующем составе украинского парламента или кто будет следующим главой украинского Ну, правительства. очень и так важные далее. слова, Сигель Мусаев. У нас остается 3 минуты и 3 человека, которые не высказались. Я прошу по минутке. Христя. Ну, якщо 3 хвилини, то мені здається, що нам, я як людина Да. конструктивна, 1 хвилина, мені здається, що ми маємо звідси вийти з якимось рішенням. Ну, принаймні, колеги мають вийти з якимось рішенням, започаткувати умовну стоп-цензурі, тому що це буде правильніше, ніж ми зараз будемо думати про можливе, неможливо, знаєте, там гадати немає сенсу. Ми маємо вийти всі конструктивно з цієї історії. Тому давайте започаткуємо, от зараз в прямому ефірі, там, давайте хтось із себе візьме на себе відповідальність. Вже зараз, прямо в прямому ефірі, Давай, поки давай. ми сидимо, Давайте в афішу в впишемо. одному з київських закладів, заснованому волонтерами, точніше ветеранами війни, відбувається дискусія за участі медіа-юристів, на якій відбувається мозковий штурм різних учасників редакції телеканалу ЗІК, колишньої редакції, медіа-юристи, активісти, журналісти і так далі, які вирішують, які законодавчі ініціативи можливі в цьому напрямку. І покладатися на цю ініціативу як на рецепт щастя не варто. Я думаю, що всі загрози, які зараз існують в сфері нацбезпеки там, і так далі, інформаційної безпеки, їх потрібно інвентаризувати. І я думаю, що і нинішня влада, і попередня влада, вона, ну, можливо, попередня більшою мірою, так, нинішня влада ще не зовсім розуміє, з чим вона взагалі має справу, і наскільки це щось небезпечне. Але я все-таки думаю, що Єгор правий, у нас є пасіонарна частина людей,
Це люди, передовсім, які пройшли фронт не менше 300 тисяч. В них в кожного є по одному родичу, по 2, по 3, по 4 сім'ї. Друзі і так далі. Це ті люди, яких персонально зачепила війна. Тому що людина, яка хоч раз в житті бачила рани, які залишаються після війни, фізичні, я вже не кажу там про моральні, вона ніколи не буде в соціологам відповідати, що її не хвилює там реванш, чи її не хвилює війна. Тому я думаю, що на цих людей в першу чергу покладатися. І знову ж таки, Єгор правильно сказав, і Роман також, що навіть в тих містах, які ти називав, Одеса, Харків, Маріуполь і так далі, вже є проукраїнські громади. Страшно казати про українські громади в українських містах, але вони є. Це невеличкі, це от щопта в кожному місті, але вони ростуть, вони розвиваються, вони готові боротися, і вони не здадуть свої міста росіянам. И, наконец, я прошу Вахтанга Кипяни, как историка, ты можешь заглянуть в будущее? Ровно минуту. Я підтримую всіх, хто говорив, тому що я з одного боку вважаю теж ситуація крива. Всіх навіть з війною, навіть з величезними втратами території і з фактичним геноцидом в Криму щодо національних меншин кримських татар. В першу чергу крива все одно йде вгору. Ми стаємо на кожному витку сильнішими. Це дуже тому треба зберігати спокій, розуміти, що одна з мет, можливо, навіть ключова мета це дестабілізація нашої свідомості, розсварювання наших середовищ. Є багато речей, які нас реально можуть розвести в різні кути цієї кімнати або там України. Але мета побороти російську експансію, яка здійснюється на полі бою, в інформаційній сфері, про яку ми сьогодні говорили, на рівні культури, ініціативи щодо російської мови, які там кожен раз там різними вустами вкидаються в українське суспільство і так далі, все це треба оцінювати спокійно. Ми знаємо точно, що ми є суб'єктні, ми не є об'єкт російської операції, ми відіб'ємо цю атаку Росії. А інструменти цієї атаки, от ми починали з прізвища Медведчук, так, треба називати речі своїми іменами. Це не політична партія, це російська Спецслужба. Російська диверсійна група, яка діє на території Російської Федерації. І якщо в системі влади, в СБУ, в прокуратурі і так далі існують якісь люди, які це розуміють, вони мають чинити вже. Спасибо всем, кто был сегодня в студии АТР. Мне было очень приятно провести с вами эти 1,5 часа. Я думаю, что какой-то итог будет, и будет какое-то сопротивление журналистское тоже. Вы все авторитетные люди в своих кругах, и можете знать только одно, что вы на наш канал можете всегда рассчитывать, потому что нам ступать некуда, у крымских татар за спиной море. Вот. Всего доброго, спасибо, что нас смотрели и в оккупированном Крыму во всей Украине. Дякую.